Потап і Настя вирішили похіпувати. Довге волосся, яскравий одяг і аксесуари в стилі 70-х. В таких образах дует презентував свій новий альбом у Києві. Ах, епіоха! Харе, говори, що в житті все плохо! Можеш себе ухайдоха! Все пучком, а у нас все пучком. Їм не потрібне штучне вогнище, їхня безпосередня щирість торкає всіх. На презентації альбому «Потапа і Настя» все пучком танцюють всі. Танцюють, підстрибують та підспівують. Все пучком, а у нас все пучком. Красива малышка. Прикольно, чувачко. Ще раз все вместе. Улюблені народні хіти в один вечір поєднали зірок українського шоу-бізнесу різної величини і масштабу. Таїся Повалій, Ігор Ліхута, Юрій Нікітін, Анна Сімінович, учасники студії «Квартал 95», Влад Дарвін, Альоша та багато інших. Ведучим презентації став Отар Кушанашвілі. Коли я на совместних зйомках познайомився з ним, я не думал, что он сочетание чувства юмора и таких человеческих качеств. Мне он казался самовлюбленным придурком. Он сказал мне, что я он. Первый день он мне сказал. Я думаю, что ты ублюдок. Оказалось, что мы стали братьями. Братьями. Он позвонил мне 4 дня назад, и я здесь. Новий альбом Потапа і Насті «Все пучком» об'єднує 23 трека, серед яких всі хіти групи, починаючи з 2011 року. Та дует був створений набагато раніше, волею долі, як каже Потап. Не хотілося зробити дует, мислі були ненавистні по відношенню друг до другу. І це було, як судьба сама просто взяла і зробила Потапа і Настю, соєднила і зробила нас популярними. Ми не іскусственно створений проект. И кто бы мог подумать, что пройдет 7,5 лет, и мы будем отмечать выпуск третьего альбома. Вот такие классные, крутые, отъездившие весь мир, обожаемые многими людьми на земле. И будем кайфовать, стоять здесь на фоне своих собственных компаний, фирм и альбомов. За всі три роки творчості Потап ніколи не зупинявся на професії артиста. Сьогодні він успішний режисер, сценарист, телеведучий, композитор та саунд-продюсер. Всю життя працюю з Потапом, і ми завжди робимо і творимо вместе, як і пісня для групи «Время і стекло», так же і для Потапа і Насті. Ми всі команда «Мозги Entertainment», і ми всі за одно діло. Несмотря на те, що не у нас сьогодні презентація, але ми дуже хвилюємося і дуже переживаємо за наших старших друзів і товаришів. Для гостей вечора був організований справжній живий концерт, презентація кліпу на пісню «Любов со скидкой» з нового альбому та кліпу на пісню «Все пучком», зйомки якого стали справжнім експериментом для самих учасників групи. Це кліп одним кадром, який ми знімали. Це була складніша робота. Ми построили нові декорації, нові технології, нові рельси. Дуже багато людей, 50 чоловік на площадці. Ми стояли з Настею на місці, а вокруг нас двигались декорації. Скоро ви побачите у вас на каналі. Епатажність, яка розриває шаблони звичного формату. Формат музики, такий стиль виконання пісень колись обрали Потап і Настя. Та чи в цьому секрет їх успіху? Ні, ну куди їм до мене? Куди їм до мами епатажа? Вообще, я на самом деле очень люблю этот дуэт, и я считаю, что если бы их не было, у нас бы было очень скучно. Ну, то есть, я бы не выгребла, сама бы развлекать, конечно, без них бы было очень скучно. Они несут позитив, радость. В их песнях нет психологического напряга, в их песнях нет депрессии. Это солнечные ребята. Яркие, красивые, талантливые, молодые, здоровые. Вот от Потапа идет громадная, сильная, мощная волна позитива, а от Насти идет просто несравненная волна доброго, такого красивого, но чистого секса. А их творчество позитивное. Вот, допустим, когда я выбирала себе на день рождения, кого из артистов пригласить, я сразу понимала, что Потап и Настя у меня будут работать, это будет просто гвоздь программы. И правда, вы знаете, всем дико понравилось, все гости были в восторге. У них дуже хитові пісні, як не круті, але треки в них справді такі бомбові. А ви могли б спіти таку пісню «Принцеса ніяк»? Не пісяють, не пукають, не сидять на горшках, вони тільки в рожевих коронах. Ні, ну насправді, звичайно, що все можна. Але, ну, в мене є свій репертуар, і наразі там такої пісеньки нема, хоча хто його знає. Нікому не стоять на місці, всі танцюють з нами. І припев цієї супер пісні підпіваємо з нами.
Вместе классно, хоть и тресни. Интереснее тоже. Вместе. Сразу станет мир чудесней, когда мы с тобою вместе. Песенка. Мы пишем для вас, мы существуем для вас, мы существуем благодаря вас. И наше творчество все только для вас, только для вас. Поэтому, а что нужно людям? Разве людям нужны сопли? Нет, людям нужна только позитивная энергетика. И мы как раз вот вызвались это все подарить. Народно-жартівливі пісні Потапа і Насті до душі багатьом, про що також свідчать їх численні концертні тури. Чи хотілося б їм спробувати себе в інших музичних напрямках? Відповідають у притаманній властивості. Я думаю, що у Насті хороше, большое в дальнейшем, лет через 5, огромне довге плавання в сольному проєкті, як шансон-певіця. Я вважаю, що Настя – жінка судьба. Когда ей будет уже за 48, она будет одевать такую штору длинную. Перестань. И выходить и петь какие-то такие... Бегу по полю снежному, единственному нежному. Не забігаючи так далеко в майбутнє, Потап і Настя оголосили, що в найближчий час збираються у світове турне прославляти Україну, перекладатимуть частину пісень на різні мови і навіть пообіцяли в присутності ЗМІ, що пісня на українській мові обов'язково з'явиться в їх репертуарі.